Мешканці Підпечар Тисменницького району вкрай незадоволені станом доріг у своєму селі. Щоб потрапити у центр, дітям до школи та дитячого садочка, а дорослим до сільської ради чи церкви, потрібно йти дорогою, яка скоріш нагадує смугу перешкод із багнюкою, а не сільську вулицю. Пересвідчилися у цьому і наші кореспонденти, побувавши у Підпечарах. Село розташоване всього за кілька кілометрів від обласного центру. Звичайно, незадовільна якість доріг – болюче питання не тільки під Печар. Проте, якщо в інших населених пунктах проблема – це вибоїни, які утворилися після зими, то тут на багатьох вулицях – багнюка і калюжі, які інколи важко оминути навіть на підводі. Там, знаєш, поїдеш, там і конем не можеш проїхати. Вкрай погано. Пошли, позвони, що поїдеш, подивись, чи люди топляться в багнюці. Всюди. А де ж то ж виділяється, є ті кошти, що виділяють, район виділяє, якісь податки вона сільська рада має. А де це дівається? Проводили газову трасу, міняли. І що сталося? На цей участок, на зарудку, привезли тільки одну машину гравію. Що це можна зробити? Я оцінюю роботу по благоустрою села. Місцевої влади, тобто сільської ради, особливо голову, досить негативно. Чому? Тому що село приміське, воно повинно виглядати набагато краще, як село, розумієш, десь далі. Не всі мешканці вважають, що змінити ситуацію може сільський голова. Але те, що дороги у селі у дуже поганому стані, факт незаперечний. Новий голова зробив так, що збирають сміття тепер. Машина приїжджає, і всі люди мають можливість вивезти сміття. А раніше у нас тут була сміттярка, скажімо так. Хоча б це зробили добре. Ну, по-друге, працює вже садок, де можна відвезти дітей. Ну, і зберігається хоча б більш-менш такий порядок навколо школи, навколо цих річки тепер. Ну, дороги треба було б у кращому стані тримати. Бо тут, що до міста, центральну дорогу то зробили, а тут далі ще не зробили. Немає коштів, кажуть. Проблема є, погоджується сільський голова Ярослав Клейнота. Минулорічна реконструкція газових та каналізаційних мереж села і дійсно завдала кільком вулицям значної шкоди. Цього року я завіз вже 7 камазів шутру, але знову ж дорога просіла. Проблема не в дорогах, у нас вже шутру є 50 сантиметрів на дорозі. І кожен рік по 30 камазів заводиться підсипки, розумієте? Але ви, як бачите, наші окопи, де вони є? Немає їх. І тому вся проблема у цьому. Вода стоїть, робить вибоїни, і тут сип, не сип. Звичайно, ми будемо зараз реагувати, трошки підсохне, ми грейдером це порівняємо. Зрозуміло, що проблема доріг – це не тільки в Підпечарах, проблема доріг – це держави. І все ж надія, що дороги у Підпечарах відремонтують, таки є. Ось тільки коли. А кожного дня місити вулицями багнюку, кажуть мешканці села, вже просто не сила. Крик душі. Це не просто біль, це крик душі. Ви їздили сьогодні тільки один, єдиний раз по цьому селі. І у вас, напевно, склалося враження, що це забути Богом і людьми, а не буквально в кількох кілометрах від Івано-Франківська, від обласного центру.